два дні тому назад мене почала сильно боліти голова. Причому я був настільки здивований, тому що біль була настільки сильна, що це навіть не простріли було, таке враження, що голову хотіло розірвати зсередини. Я був на роботі, і бухгалтер, віруюча дівчина, так, і я кажу, положи мені руки, мені на голову. Тому що я так війшов у мир, вона поклала руки, дві руки мені на голову, і я окунувся в присутність Божу, і знаєте, розслабився, біль все одно була, але було видіння в мене, що знаєте, дві кості однакові, і з'єднані суглобом. І я думаю, що це означає? Може, в неї проблеми з костьми, чи щось Бог хоче показати? Але так, як ніякого розуміння не було, я відпустив, тому що я буду напрягатися. Тобто Бог, якщо захоче, він все одно пояснить. Знову буквально пару хвилин пройшло, і я бачу от з цих костей, але вже не дві кості, а круг, тобто коло з костей і суглобів складене. Я знову, ну нічого не можу додумати, що це означає. І тут ця жінка, яка тримає в мене руки на голові, задає мені питання. Вона задала два питання і отримала два відповіді. Оце наш був такий діалог. Але послухайте, що звучало. Вона каже, тобі не заважає мій браслет? І я зразу розумію, що браслет – це коло, яке я бачив, і кажу, заважає. І друге питання, яке вона задає мені, його викинути? Я кажу, так. І далі я їй розказую про те, що я бачив. І вона каже, а чому? Я кажу, ну давай подумаємо, де ти взяла цей браслет і як він взагалі з'явився в твоєму житті. Вона каже, ну пару років тому назад ми відпочивали в Криму і на Айпетрі. Там є такі лавки, знаєте, де продають різні безділушки. Каже, я там його собі купила. Каже, ну там крім татар більше ніхто не торгує, там в основному там тільки татари були. Кажу, скажи мені, хто вони по віросповіданню. Вона каже, вони мусульмани. Кажу, все, Бог тобі відкрив. Кажу, і ти, ну, ти приймає рішення. Кажу, я тобі раджу все-таки послухати і зробити те, що відкрив Бог. А що мені з ним зробити? Я кажу, ну викинь. Каже, якщо його хтось знайде і вдіне, каже, я його зламаю. І вона розламала його, викинула. Хоча він дуже гарно виглядав. Він дійсно був такий, знаєте, стильний. І не знаю, я не пам'ятаю, скільки він коштував, але все-таки ніхто на це не дивився вже. Тобто вона його позбулася. І сьогодні ми їдемо, вона каже, я тобі хочу дещо сказати. Каже, я не знаю, але мені здається, чуєте, мені здається, що в мене в хаті почало все ставати так, як воно має бути, на свої місця. Тобто почалася дія. І каже, тобі не здається, викинь це. Тобто Бог тобі відкрив, і Бог починає діяти в твоєму житті. І ти маєш прийняти це і віддати хвалу Богу, що він допоміг тобі зректися того і позбутися того, що без твого відома воно все одно діяло в твоєму житті.